видатний англієць Вільям Кекстон, що навчався типографського мистецтва в Кьольні, заснував у Вестмінстері друкарню. 18 листопада 1477 року з друкарні Кекстона вийшла найперша надрукована на Британських островах книга «Вислови або висловлювання філософів». Далі були труди Овідія, Вергілія, Боккаччо та безліч лицарських романів. Кекстон був не тільки власником друкарні і видавцем книг, він ще був відмінним перекладачем. Його праці сприяли розвитку літературної англійської мови в 16 столітті. Також Вільям Кекстон, здобувши славу британського першодрукаря, став першим, хто почав писати передмови до книг. 18 листопада 1626 року папа римський Урбан VIII освятив собор Святого Петра. Культова споруда була зведена на руїнах давньоримської базиліки, безпосередньо над могилою апостола Петра, розіп'ятого тут за часів імператора Нерона. Собор став третім храмом, збудованим на місці садів Неронового цирку. В результаті сторічної праці десятка найкращих архітекторів, серед яких імена таких світових гігантів, як Мікеланджело, Рафаель та Берніні, і було створено цей пантеон на Парфеноні. 18 листопада 1787 року в невеликому провінційному містечку поблизу Парижа народився французький художник, хімік і винахідник, один з творців фотографії Жак-Луї Дагер. У серпні 1839-го Дагер, який багато років працював над створенням фотографії, представив процес отримання свого винаходу, а саме дагеротипа Французької академії наук. Звістка про новий винахід була зустрінута всією Францією з таким ентузіазмом, що вже через кілька днів Дагер був відзначений Командорським хрестом Почесного легіону. Після цього його ім'я і його технологія стали відомі в усьому світі. До Дагера прийшли слава, багатство і впевненість. 18 листопада 1865 року побачив світ перший твір Марка Твена. Це було оповідання «Славнозвісна жаба-стрибунка» з Калаверасу. Надруковано у виданні Saturday Press, воно було помічено читачами і мало шалений успіх. А Марк Твен з того часу здобув визнання і неймовірну популярність. 18 листопада 1901 року народився американський вчений, журналіст, статистик, педагог, автор наукових методів вивчення громадської думки Джордж Горас Геллоп. В 30-х роках Геллоп працював в рекламному агентстві, де вперше застосував методику опитування клієнтів для дослідження ринку. Автор методики опитування Геллоп став засновником Американського інституту громадської думки, який блискавично отримав популярність як організатор опитування в ході президентської виборчої кампанії. 18 листопада вважається днем народження Мікі Маусу. Цього дня у 1928 році на екрани вийшов мультфільм «Пароплавчик Віллі». Головним героєм стрічки виступив Мікі Маус. Це був перший звуковий фільм студії Діснея. А найпопулярнішу мишу світового кінематографу впродовж двох десятиліть озвучував сам засновник кіноімперії Уолт Дісней.